Хто почав озеленяти місто Миколаїв? Потьомкін, Грейк, Сенкевич. Як на вашу думку? Сенкевич? Ні. А хто? Хто почав озеленяти місто наше Миколаїв? Ні. Потьомкін. Відповіді на запитання екологічної вікторини разом з друзями шукає Владислав Гаврилко. Ділиться враженнями. Дуже цікаві, але трішки важкуваті. Бо людство не дуже знає про це все сміття. Людство не задумується про те, скільки відходів потрапляє до заливів океанів. Інтерактивна вікторина – один із елементів проєкту «Останній скайнозою» або «Динозаври у музеї». Він присвячений проблемам всесвітньої екології. Символом проєкту став новий музейний експонат – тиранозавр, створений зі сміття. Були такі умови, що ми знаємо, що на землі не залишилось багато багатих таких великих рептилій, як динозаври, іхтіозаври, так вони вимерли. І ще у кайнозої з'явилось перше розумне життя – це людина. І тому такою червоною строкою по нашому проєкті проходить думка, що не вимремо ли людство, як вимерли динозаври, якщо вони не будуть охороняти свій дім, своє, де ми живемо з вами. У рамках проєкту створена віртуальна подорож Миколаївщиною. Людям будуть більше подобатись ці технології, оскільки вже нове 21 століття. І буде ще більше таких технологій. Не потрібно буде туди їздити, можна буде просто подивитись і все. Зараз реалізується перший етап проєкту – конкурс плакатів серед школярів. Триває реєстрація. Вже записалось 15 команд. Під кінець осені запланована виставка. Проєкт фінансується за рахунок гранту на 60 тисяч гривень. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.